Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Ми сьогодні будемо говорити про музику. Наше місто, воно не таке вже й велике, і от, здавалось би, начебто усі всіх знають, особливо, що стосовно от, мистецького кола. Але з тією людиною, з якою я сьогодні присутня у студії, я особисто не була знайома. Мені про нього говорили, і був такий випадок, коли ми познайомилися. І я все ж таки захотіла, щоб і ви також знали про нього більше. Сьогодні у мене у студії член спілки композиторів України, композитор, піаніст, диригент Віталій Самолюк. Віталій, добрий вечір. Доброго вечора. Ви посміхаєтесь, це добре. Віталій, знаєте, десь колись прочитала, що Брамс сказав про, власне, про композиторство, що музику писати не важко. Потрібно тільки закреслювати зайві ноти, та й все. От ви як відчуваєте взагалі? Взагалі це такий цікавий процес, що от, іноді можна працювати декілька годин і не написати двох тактів. І можна за невеликий час написати дуже великий об'єм інформації, музичної інформації, яка йде якимось таким потоком. Ну, от в більшості, бо у вас, власне, ну, є вже певні дійсно і надбання в цьому напрямку, і є вже що показати, ми зараз це обов'язково зробимо. В більшості от музика, вона народжується для вас в муках чи в якійсь радості, ейфорії? Буває досить по-різному. Іноді це буває і в деяких творчих муках, тому що приходиться переписувати, наприклад, один твір по декілька разів. І таке, складається таке враження, що, можливо, його потрібно відложити і, почекати? Можливо, почекати, щоб, тому що це неможливо, якби, насильно. Для тих, хто не знайомий з композиторським мистецтвом, здається, що це, ну, воно щось там в тебе всередині, от як часом поети говорять, та? Воно в мені десь там є, і от воно проситься на вилив. І здається, так само у вас, що вам тільки залишається тільки записати. Чи це не є таким професійним, якщо ми говоримо саме про композиторство? В любому випадку потрібно багато розуміти і пройти велику школу, якби, музичного, музичних предметів для того, щоб працювати. Це є окрема професія, однозначно. Так, але я боюся якоїсь просто надуманості, тобто, коли твір, от він відчувається, що це от людина от старалася. Тому тут, ага, тут не можна так якби старатись. Тут це повинно бути на якомусь на одній такій хвилі. І коли воно не пишеться, то можливо краще і відложити на деякий час. Ну, ви взагалі пишете різну музику, і це і духовна музика, та і хорова музика, і інструментальна музика. Є у вас симфонічна поема. От наші, до речі, глядачі, ну, в більшості своїй, я думаю, що вони не знають про те, що симфонічна поема «Лючафер», яка у вас, от, власне, ваша прем'єра цієї поеми, вона відбулася в Одеській філармонії. Ми зараз подивимося фрагмент і потім про це поговоримо. Добре? Дивимося. Произведение, которое впервые прозвучит в нашем городе. Композитор Виталий Самолюк живет и работает в городе Хмельницком. Окончил Одесскую музыкальную академию по классу Юлии Гомельской. Мы будем слушать его сочинение, которое называется «Лючафер». Это поэма для бандуры и камерного оркестра. Произведение написано по одноименному сочинению Эминеску. «Лючафер» в переводе на русский язык означает «вечерняя звезда». Thank you.
Я слухала її повністю, я просто була зачарована. Але навіть з цього маленького фрагмента можна зрозуміти, наскільки це, ну, глибокий твір і наскільки він мелодичний. От я навіть дивилась на вас, коли ви слухали, от я можу точно сказати, що в ваших жилах тече не кров, а музика, це точно. Хто кого знайшов? Одеса вас, ви її, власне, Одеська філармонія? Ну, власне, виконавиця Тетяна Гордійчук, да, бандуристка, мені зателефонувала з Одеси і попросила, щоб я написав для неї щось для бандури. І я дуже довго не міг приділитися, власне, з тим, що це буде за твір, тому що я ніколи не писав для такого інструменту. І раптом я натрапив у себе в бібліотеці домашній на книжечку Міхая Мінеску. І саме це була Лучефер, якби вершина його літературної творчості. І настільки мене дуже захопив сюжет, і настільки він гарно його передав, ці образи. От, мені здалося, що це, ну, як майже такий рівень Пушкіна свого роду. А до того вже не вірші Пушкіна ви писали теж, так? Ні, ні, я не звертався до... Ну, з таких великих полотен, це, власне, перше у вас був такий? Це не перше полотно. Перше – це дипломна робота, потім вступ в спілку композиторів. Це була друга така серйозна... Щоб вступити, треба було щось мати. Робота, так. Да. Тому це вже якби не перший досвід, але можна його врахувати першим, тому що це твір специфічний, тому що він написаний для бандури і такого складу оркестру. Також тембри, які я на власний розсуд максимально хотів підібрати, щоб передати літературний якби зміст. Тому це і що потрібно, якби хочеться акцентувати, що це була прем'єра. Тобто перше виконання філармонії. А було далі ще в інших, скажімо, інші творчі колективи також брали її до свого репертуару? От нещодавно, в травні місяці, було третє виконання в Чернівцях, в Чернівецькій філармонії, але її переложили для народного оркестру. Склад запис, народних інструментів. Так, склад народних інструментів. І тому я навіть не знаю, як вона звучить. Як ви вона не чули? Звучить, я не чув, в мене ще досі немає запису. Але дуже цікаво. А вас не запрошували туди на прем'єру? Мені в останній день позвонив мій колега з Чернівців і сказав, що мене виконують. І, звісно, мені було приємно, але вже поїхати. Я не міг туди встигнути попасти. А з Хмельницьким ви, ну, співпрацюєте? Та сама філармонія. Вони чули ваші твори? Беруть до репертуару? Ну, я знайомий з диригентами і показував свої твори. І я думаю, що ближайшим часом все-таки і в Хмельницьку буде виконання. Але є свої складності, тому що програма якби розписується, і то дуже загрожений оркестр. Да. Ну, немає такого, ви свій, тому ви нам, скажімо так, не дуже цікаві, як часом говорять, так? Ні пророка в своєму отечестві. Ну, чи є таке відчуття? Ну, таке відчуття є, тому що, в принципі, можливо, коли людина живе поруч, то її якось менше звертають увагу. Велике бачиться на відстані, це точно. Ну, такий вислів. А в Одесі спокуси не було залишитись? Ми вже почули, що ви там вчилися, і співпраця у вас дуже плідна з Одесою. Так, в Одесі в мене було бажання залишитися, але по деяким обставинам я переїхав знову на батьківщину. Але після навчання були там? Так? Ну, так, після навчання я працював ще 3 роки і співпрацював з Одеською кіностудією, з режисером. Ви писали музику до фільму? Писали до проєктів, проєкти з Інституту Філатова, до Роговиці. Ну, проєкт «Роговиця». Тобто, багато було різного матеріалу написано.
От. Але знаєте, зараз... ми зараз знову ж таки перервемося на таку невеличку музичну паузу, покажемо теж фрагмент з вашого авторського вечора, який також відбувся в Одесі. Подивимося. Дуже гарно, Віталію, дуже гарно. Щоб ви знали, серйозно. І навіть не сумнівалися в собі. Дякую. Ви працюєте концертмейстером в дитячій школі мистецтв. Та? І однозначно виховуєте і дітей певною музикою разом з їхніми викладачами. Мені от цікаво, як ви гадаєте, яка музика має звучати от для дітей? Чи можете ви давати відповіді на такі запитання? Для того, щоб ця дитина розвивалася і духовно, і естетично. От ваша точка зору, ваше бачення того всього. Ну, я думаю, що в наш час це зовсім інші вібрації і інші діти народжуються, можна так сказати, діти цього часу як індіго. Тобто вони здатні сприймати досить серйозну музику, тобто якісь шедеври такі класичної музики. І, в принципі, я думаю, що потрібно виховуватися на таких зразках, які впливають розвиваючи. Тобто, ну, за основу я вважаю, що Бах – це окрема особистість. Тобто музика Баха, вона і якби не тільки для дітей, вона взагалі для усього світу. Він є вашим улюбленим композитором? Ну, Бах, не можу сказати, що найулюбленішим композитором, але композитор, якому от саме хочеться віддати належне. Взагалі, я тяготію до романтичної музики. Це Фредерік Шопен, Рахманінов. Це якби мої такі улюблені композитори. Ну, Ференц Ліст також, але в мене особливе відношення до Ференца Ліста. Ну, Шопен мені ближче. Я вважаю, його музика дуже тонка. От, і дуже тонко художня. Ви знаєте, ну, вже почувши деякі ваші твори і почувши взагалі, от, побачивши навіть якийсь певний ваш такий світогляд, одразу, звичайно, хочеться запитати те саме, от, що я зараз запитувала про чужих дітей. Власне, про вас. Про вас, маленького Віталіка, який ріс у Чорному острові. Та? Яку музику він слухав? Взагалі, на чому він ріс? От як це вибухнуло? Несподівано? Цей талант народився? Чи от як ви зараз це характеризуєте? Ну, перший мій досвід музичний був, я народився в Дзержинську, це Донецька область, і там я пішов на баян у 6 років. І буквально я позаймався місяць чи два і залишив, тому що зрозумів, що це не мій інструмент. От. Але, звісно, я думаю, що це... А потім ви як, переїхали чи що? Так, ми переїхали вже десь, коли мені було років 8. Ага. От, переїхали на Хмельниччину. І саме смерть батька спонукнула мене до того, щоб продовжити цей шлях. А він хотів, щоб... Він був музикант.
Ну, можливо, він хотів, але так сталося, що він помер дуже рано і залишив мені інструмент. І саме фортепіано? Завдяки фортепіано? Ні, клавішу. Клавішна. Да, от, і вона стояла довгий час якби наверху, припадала пилом. От. І от воно якось проснулося, це бажання продовжити і займатися музикою. І коли я пішов в школу, я дуже багато працював і з таким, якби, з великим голодом до музики. От. І за 3 роки я охватив таку програму і вступив в училище. За три роки якби, а в якому віці це було? 14? Ну, це було в 12 років я 12 пішов. 12 років ви пішли в музичне училище? В музичну школу. Да. А училище? І після 3 класів, в 15 років, я після школи зразу поступив в музичне училище. Але моя мрія була поступити на піаніста. Ви батька любили, ви зараз дуже з таким болем згадуєте. Батько був дуже цікава людина була і дуже талановита як музикант. Угу. Він володів різними інструментами. Ну, також і мати в мене музична. Вона на гітарі трошки вміє грати. А вона ще вірші пише? І пише вірші. У вас тому... навіть народився нещодавно такий тандем, розкажіть про це. Ну, ми вже співпрацюємо. Давно я пишу музику на вірші своєї мами. Це романси, а також це і інші різні якби твори так, різного жанру. А нещодавно ми написали до Дня Чорного острова. Це 650 років. А мама звідти родом, так? Так, да. Мама написала текст, пісня про Чорний острів. От. Ну, яка, можливо, стане гімном, не знаю, якщо це приймуть, да, наші. А ви подали вже якусь певну заявку, та, щоб затвердили це як гімн? Ну, ми його показали, музику, записали текст і якби хором заспівали, озвучили. От. І вони. Якщо приймуть, то це, можливо, стане гімном. Ну, на День Чорного острова ми його виконували. От, людям сподобалося. Така собі от, текст дуже цікавий. І... Я сподіваюся, що ми її ще почуємо на нашому каналі, коли вже вона у вас сформується і буде дійсно повністю готова, і ми її почуємо, покажемо нашим глядачам. Вони дійсно тоді вже зможуть її оцінити зі своєї сторони. Та? Ви така людина, яка працює в багатьох колективах, точніше з багатьма колективами, творчими колективами. І серед них є такий колектив, як «Розмарін». Та, це польського товариства колектив. Ми зараз можемо навіть фотографію побачити цих дівчат. Там переважно дівчата, мені здається, чи ні? Переважно так. Гарнюні, а красулі, да. А талановиті, а костюми. Ну, розкажи трошечки про цей колектив. Ну, з цим колективом я прийшов в 2014 році. Це був десь кінець грудня. Місяця, і от ми вже майже 2 роки разом співпрацюємо. Ви є художнім керівником цього ж колективу? Так, я є якби диригентом і керівником цього колективу. Ми вже маємо деякі надбання. От. А їздили до Польщі? До Польщі ще не їздили, але думаємо, що в ближайшим часом ми поїдемо і до Польщі. От, ну, переважно ми їздили у різні закутки України. Це були і Славута, і Бердичів, і Кременець. Тобто ми виступали своїм репертуаром. Так, ну, це у нас репертуар досить широкий. Це і колядки, і патріотичні. І пісні не тільки також, польська, та, і не тільки польські. Я працюю над аранжурую українські наші народні пісні. Угу. От, і хочу їх
якби приблизити от, якби з погляду вже сучасності, їх подати в якомусь іншому такому інтерпретації, так, щоб це було ну, от, не так, як воно звучало років 50 назад, угу. От, а щоб воно було цікаво. Тобто цікаво тут сучасному. Сучасно, так. Да. Можливо, тут якісь і хореографічні моменти, так, якісь інструментарій. Да. Це цікаво. Тобто, запросити мене на концерт. Обов'язково. Я от сьогодні ставила собі за мету все ж таки показати, наскільки ви дійсно різнобічна така людина. І сподіваюся на те, що, власне, мені це вдається. Принаймні, зараз от ще одну лінію вашу таку, я не знаю, як це назвати, це дуже великий такий відрізок, по якому ви йдете. Це джаз. Джаз, який ви обожнюєте, який ви любите, і саме тому, що ви такий імпровізатор взагалі і в душі, і по життю. І зараз ми зможемо побачити теж фрагмент фріджем та цього гурту, де ви граєте на клавішах. Та? Подивимося, що видає Віталій Самолюк. Давно ви разом, та і чим от для вас особливий цей колектив? Ну, ми досить нещодавно організувалися, зійшлися, так. Ну, десь, мабуть, майже до 2 років ми організувалися. Лідер гурту фріджем Віталій Коваль. От. У нас, якби ми. Специфіка нашого колективу, ми не граємо по нотам, от ми беремо різні відомі речі, а також і там звучала авторська моя композиція. Ми імпровізуємо, і тому от саме власне назву гурту придумав я. Фріджем, якби вільна така імпровізація. От. Ну, в нас дуже цікавий колектив і цікаві люди. Тому атмосфера, яка от панує в нас на репетиції, те, що мені подобається, та легкість, з якою інструменти розмовляють один з одним. Це просто задоволення дуже велике слухати. Але я ще дізналася про те, що крім того, що Віталій композитор, диригент, піаніст, він ще пише вірші. От не знаю, зараз я, чесно кажучи, не чула. Це абсолютно така от імпровізація і для мене буде, і для вас. Але я попросила Віталія прочитати щось. Зробив невеличку заготовку. От є такий цікавий вірш про музику. От я так от хотів би її передати. Таємниця небесних світил, віддзеркалені темних хвиль. Голос Всесвіту, подих вітрів, відчуття безтілесної легкості. Вічний пошук і рух, і немає у тому кінцевості. Плин думок та часу у просторі. Лише дух перехоплює відгомін тихого дзвону. Це білий вірш називається? Так, я пишу в такому жанрі. В мене також є рифмовані, але більшість таких білих віршів. Дуже глибоко. Дякую. І взагалі хочу подякувати за участь у програмі. Це воістину сказано, що талант один не ходить.
Я дуже хочу, щоб про вас дізнався не тільки Хмельницький, не тільки наша область, Україна і світ. І я чомусь вірю, що так буде. Дякую вам всім. Дякую. Ну і нашим глядачам також хочу подякувати. Ви були у програмі «Під абажуром». Творіть, живіть, насолоджуйтесь життям, спробуйте себе в чомусь новому. А ми завтра з вами побачимося «Під абажуром». До побачення. У вас новий рік розпочався, будь був, так? Ну що там, дівчі, чекали вас, заходить, як відбувається зараз це? Зараз ще майже немає, вже з найближчим майже...